Hello everybody, it's English time. Today we speak about shops. So we go shopping. Ми йдемо з вами по магазинах, to the market, на базар і купуємо fruits. Ми вивчимо, як запитувати, чим допомогти, і скільки це коштує, як сказати, що ви хочете. So open your class book to page 48. Let's read the dialogue in exercise number 1. Can I help you? Чи можу я вам допомогти? Yes, I'd like 3 apples, please. I'd like, я би хотів. Хоча раніше ми говорили з вами, що like – це подобатися, мені подобається, я люблю щось, але тут воно слово використано у фразі I'd like, I would like, я би хотів. I'd like 3 apples. Okay, 1, 2, 3. Anything else? Anything. Ще? Щось? No, thanks. How much is it? Скільки це коштує? 2 pounds, please. Here you are. Here you are. Ось тримайте. Будь ласка, прочитайте самостійно ще раз цей діалог. And let's go to exercise number 2. Listen and tick the correct picture. We have four dialogues, у нас є 4 розмови, і треба вибрати правильну картинку, яку розмову ви почуєте. Okay. Перевірте, чи такі у вас галочки, чи правильно ви все почули. Це були приклади діалогів, і ми ще з вами повписуємо, попишемо схожий діалог. So go to workbook on page 48. In exercise number 1, write the sentences. Вам потрібно написати речення. Я би хотів щось, будь ласка. I'd like 3 carrots, please. Повністю у вас є зразок. Далі вам вже більше слів треба дописати. I'd like, що ми бачимо? 2 apples, please. Третьому у вас I'd тільки написано, так, не вистачає like. І скільки bananas. Скільки інжиру в четвертому потрібно самостійно повністю скласти речення. Exercise number 2. Look and write. Допишіть діалог. Anything – щось, much – багато, або в запитанні скільки коштує how much. I'd like – я би хотів. Else – ще. Допиши діалог і відкрий свій зошит, в якому ми пишемо, і склади такий самий схожий діалог, тільки вибери, що ти хочеш купити. Maybe candies, можливо, цукерочки, кейк, тортик, будь-що, що тобі б хотілося б купити. І напиши цей діалог, сфотографуй і надійшли мені, будь ласка, на Viber. Thank you, that's it, bye-bye.